Чим отруїлися учні Харківської школи номер 3? Правоохоронці чекають на відповідь лікарів та висновки експертизи. Тим часом чиновники міркують над тим, як убезпечити навчальні заклади від подібних випадків у майбутньому. Детальніше про це у сюжеті. Заняття у Харківській школі номер 3, де 2 дні тому надихались невідомої речовини і отруїлися діти, поновлені. Всіх постраждалих виписали з лікарні того ж дня. Сотрудниками МЧС на месте была проведена радиационно-химическая радиоразведка. Никаких компонентов, угрожающих жизни и здоровью, обнаружено не было. За попередньою інформацією, надзвичайна ситуація виникла через розпилення газового балончика. Його до школи приніс нібито один з учнів. Наразі поліція встановлює речовину, що спричинила отруєння дітей. В настоящее время с Харьковской областной детской больницы номер 1 ожидается ответ о диагнозе, с каким были доставлены учащиеся данной школы, с целью принятия решения о назначении необходимых экспертиз. Следствие продолжается. Тим часом у Харківській облдержадміністрації міркують над тим, як убезпечити навчальні заклади від подібних випадків. Важливість комплексної профілактичної роботи обговорювали на селекторній нараді. І казати, що треба посилювати виховну роботу, так потрібно. Але ми на сьогодні не знаємо, звідки з'явився цей балончик. Да? Можливо, дитина взяла у батьків вдома, у батька він знаходився. Можливо, в інтернеті замовила, купила, оплатила. Можливо, десь на ринку. Це комплексне питання. І це, звичайно, питання не лише освіти, а й доступу до купівлі подібних товарів. За словами Анатолія Бабічева, в усіх школах області з 1 вересня бюджетним коштом буде посилено заходи безпеки. Ольга Шевченко, Віктор Серіков, вечірні новини.